чистім палаті, поміж дерев'яті. У гостині, у гостині, не треба всім знати. У гостині, у гостині, не треба всім знати. О, Марія Іста, Марія Христіста, і питає, і роздає, як його невістка. І питає, і роздає, як його невістка. Ісус найвіс передвімається, своїми очками світом нема, і вашу хатинку, і вашу годину, всю Україну Христосу дай. Коля, коля хамиця, добре з меду пада зниміться, або з меду така, дядька купи така. Відкривайте сундучок і давайте п'ятачок. А ви карти гонорок, дайте гроші, проти рок. Христос. Христос. Слава ім'ю.